Концерти з піснями та танцями в Мукачівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат перших-других ступенів готують до кожного свята. Але нинішній захід особливий. Окрім традиційних виступів, на сцені щедрують, колядують та шанують Святого Миколая. Знайомлять присутніх із історією створення цього свята. Ну і, звичайно, включаємо сюди і вокал, танці, які на протязі першого семестру учні під керівництвом спеціалістів вивчили. Діти добре знають, хто такий Миколай Чудотворець і як він винагороджує тих, хто був слухняним. Якщо дитина була цілий рік слухняна, він дарує їй подарунки. Я дуже люблю отримувати подарунки. Він кожного року приходить до дітей і приносить їм подарунки. Для мене головне не подарунки, а здоров'я батькам, рідним. Подарунки мені теж приємно отримувати. Привітати дітлахів зі святом прийшли і представники партії «Наш край». Ви є ті, які будуть будувати нашу країну. Від партії «Наш край» вихованці закладу отримали солодкі подарунки. Сьогодні ми з скромними подарунками прийшли поздоровити цих дітей, привітати їх із прекрасним Днем Миколая і побажати їм міцного здоров'я, щастя, благодаті, а ми, дорослі, повинні дбати завжди. В закладі вчаться майже сотні дітей, всі вони з вадами зору, а більшість ще й соціально незахищені. Тож уваги з боку дорослих вони потребують значно більшої. Ті учні закладу перебувають на державному утриманні, але дуже приємно, коли до нас приходять гості, спонсори, благодійники. Їх кожного року багато, але ми радуємося кожному з них. Попереду для цих дітей ще не один святковий захід. Та вже першу порцію гарного настрою перед Новим роком та Різдвом вони отримали. Солодощі, яблука і соки чекали дітей, яких зібрали у День Святого Миколая в залі Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Багато з них просили святого про подарунки і дещо вже одержали. Мені приносив, щоб поміняти колір волос, такий спеціальний мед і якийсь будиночок, я його ще не відкрила. А мені приніс багато-багато цукерок. Багато-багато цукерок і всяких іграшок, багато м'яких. Мандарини приніс, далі конфети, а якийсь шарик. Я не знаю, що це таке. А ти писав лист Миколаю? Я не міг часу писати, і він приніс мені сам. На свято покликали дітей різних незахищених категорій – із малозабезпечених та прийомних сімей, внутрішньо переміщених осіб, а окремо покликали родини учасників АТО на сході України. Нас запросили сюди на дитячі Миколаївчики. Ви знаєте, це дітям дуже приємно, тому що нас підтримують, наш край, я дуже радий, що нас запросили. Долучилась міська рада, громадська організація «Справа Кольпінга», віруючі греко-католицького кафедрального собору, а також обласна організація партії «Наш край». Ми на прохання ветеранів АТО прийняли участь у цьому гарному святковому святі і долучилися в міру своїх можливостей подаруночками для маленьких діток, оскільки в такий хороший святковий чистий день хочеться, щоб було побільше радості, сміху і гарного настрою. Численні подарунки стали не єдиним атрибутом свята Миколая. Для дітей та їхніх батьків студенти коледжу культури і мистецтв підготували ігрову програму, в якій кожен із маленьких глядачів міг стати безпосереднім учасником.